найактуальніші та найцікавіші теми. Журналісти телеканалу «Еверест» склали рейтинг найпопулярніших сюжетів про події у Вінниці, які найчастіше користувачі інтернету переглядали на нашому каналі в Ютубі за 2013 рік. В трійці лідерів – сюжет про винахати, водіїв на підпитку та найдорожчий маєток в місті. Сам Оре садить та підгортає оригінальний та єдиний в своєму роді тракторець. Діти у лікарні, паркан розбитий, а у батьків шок та страх за життя дітей. Це наслідки аварії, яка у свята трапилась у Жмеринці. Балкони, на які немає виходу, хитромудрі плетення біля вікон та на фасаді. Саме на цих деталях кам'яної композиції зупиняє погляд кожен, хто проходить повз вінницьку архітектуру. Хоча увесь секрет популярності відео в інтернеті часто криється в назві, журналіст Вероніка Кордон каже, іноді над заголовком доводиться міскувати більше, ніж над написанням самого тексту сюжету. Дуже важливо зацікавити глядача влучною назвою. Здебільшого це 2-3 слова. Але щоб підібрати їх, ми можемо сидіти і по півгодини, і по годині. Результатом нашої праці є рейтинг в інтернеті. За минулий 2013 рік наші сюжети, програми і соціальні ролики зібрали майже 1 000 000 переглядів. Зважаючи на вподобання глядачів, вже з 1 лютого новини вийдуть в оновленому форматі. Долучатися до їх створення зможуть усі охочі. Якщо ви стали свідком резонансної чи просто цікавої події в місті і встигли її зафільмувати, навіть на мобільний, відео можна надсилати нам. Його журналісти використовуватимуть, створюючи новини. І на цьому нововведення не закінчується. В этом году мы планируем интеграцию в сеть интернет. Будет создан новостной городской портал, где будут освещены разнообразнейшие события, которые происходят в рамках нашего города. Кроме этого, будет информация, касающаяся Украины, мира, все самое новое, самое свежее событие. Самих же новин стане ще більше. З'являться спортивні огляди, автомобільні новинки. І все це традиційною з притаманним стилем для журналістів каналу «Еверест». Якщо раніше ви в кадрі бачили стільки, то незабаром ми покажемо вам те, що у інших залишається за кадром. В ось такому новому форматі 16:9 виходитимуть наші новини. З 1 лютого ми покажемо вам більше.